Підтримка та розвиток малого і середнього бізнесу в Кривому Розі, розвиток міста із врахуванням інструментів геоінформаційної системи, а ще реалізація потенціалу молоді участю в грантових програмах, конкурсах стартапів та інноватики. Відтепер влада міста залучатиме кращий практичний економічний досвід колег з Німеччини. Ми дуже добре розуміємо ризики, які зараз є в місті, які можуть бути у майбутньому. Тому наші пріоритети – це зупинити трудову міграцію мешканців міста і створити умови для повернення наших мешканців в Кривий Ріг з Європи. Через нинішню економічну кон'юнктуру міська влада Кривого Рогу розглядає три методики поступового покращення економічного клімату, а саме розвиток інноватики, розвиток та підтримка малого та середнього бізнесу, цифрова трансформація в місті. Тому залучення кращого досвіду з німецькою пропискою з додаванням специфіки України в перспективі має покращити економічний клімат у Кривому Розі. В цьому напрямку здійснюватимуть подальшу співпрацю із німецькими колегами з міста Кемніць. Безумовно, йде війна. І деякі регіони України окуповані, і тому роль нашого міста в економіці держави зростає. Якщо раніше місто це було десь трохи більше 10% ВВП України, то зараз це вже більше 20% ВВП України. Німецьким партнерам розповіли, як у місті використовують геоінформаційну систему для розвитку індустріальних територій – Коломойцевський промвузол та зона в районі вулиці Окружної в Центрально-міському районі. Створили спільну групу для обміну досвідом. Тож у найближчій перспективі почнуться дієві кроки практичного характеру. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.